Наступна сторінка нашого меню знов про музику. Але без спеціальної теоретичної підготовки діалогу в нас з вами не вийде. Нам здавалося, що про музику ми знаємо все без словників і консультантів. Але хлопці з Кривого Рогу, що називають себе Drum & Tuba Band, примусили нас засісти за підручники. Адже це єдиний на сьогодні в Україні брас-бенд, що грає у стилі ріот або райот-джаз. Якщо ви все зрозуміли, побалуйте себе шоколадкою. А решті пропоную результати дослідів культурного меню. Здравствуйте, ще раз сьогодні на краски! Здравствуйте! Мистер Бас, Дніпетровський і все. Якщо пророцтва роблять справжні чарівники, то вони обов'язково збуваються. Музиканти Drum & Tuba Band на своєму сайті зазначили: «Дуже скоро ви про нас почуєте». І от ви вже чуєте. Просто зараз. Значить, дива, які вони творять на сцені, справжні. Дві труби, два тромбони, саксофон, туба і барабани. І жодної електроніки, ба навіть електрики. У списку інструментів можливі варіації, але це і є брас-бенд. Іншими словами, духовий оркестр. Але грає він не марші або так звану садову музику, а джаз. А якщо до нього домішати трохи хіп-хопу, то буде стиль, який саме і називають ріот-джаз. Джері До приїхав до України вчитися на механіка-машинобудівника. Потрібний заклад знайшовся у Кривому Розі, де, власне, картинка й ожила. Drum & Tuba Band знайшов свого талісмана, а Джері здійснив заповітну мрію. Ну, коли певні у нас з ними зустрічі, я у них слухав, такий вау, такий похожий, як я такий детський, як де маленький, а не такий живий. Я зразу к ним, типа, чувак, ви такий дуже класно. Хочу с вами работать. Говорю, о, ты такой классный, ну, давай, ну, давай. Он привнес свой англоязычный хип-хоп, а мы привнесли свою духовую музыку. Как-то слилось это все воедино, вот и все. Это такие вот джаз, это нельзя вот определить там, там уже известными стилями, там, вы играете хип-хоп, там, или вы играете там поп, там, рок. Там виїхляється просто духову музику. Це от іменно смесь. У Нігерії на батьківщині Джері До співають усі. Але ж кар'єру клубного співака консервативні дорослі за серйозно не тримають. А отже, якби не гостинна Україна, бачити б хлопцю сцену лише у вісні. Перший раз, коли я виступав в клуб, папа м'я ударить. Ругайся, типу, о, ти що, хочеш бити бандит, хочеш курити, піти, типу, такої ніколи такої не буде, наша сім'я. Ну і слава Богу, де-то год назад, 5 часов утром, я, ну, після дзвонка, папа дзвонить. Типа, ну, папа, що ти утром таком, я позвонив, говорю, ну, я слушаю свою пісню, говорю, ну, я такий бугазі, типу, може бити, вона 5, хочеш на мене ругати, говорю, ну, і що, говорю, Джері. Это твой путь, это твои дела. Дела дальше. Ну, учись, самое главное, получать свой диплом. Ну, если тебе это понравилось, ну, дела дальше. Желаю тебе удачи. Я такой, я тогда хочу что-то такое плакать, типа, о, папа, первый раз в своей жизни мне такое говорил. Это было приятно и отдал мне такой еще драйв, чтобы... Put your wings up in the air. Everybody sing you wanna say goodbye. Hey, you will never die. Якщо для Джері вирішальним стало батькове благословіння, то для музикантів Drum & Tuba Band – оцінка професіоналів. Для всіх, крім механіка Джері та залізничника Олексія Жиронкіна, що грає на саксофоні, музика – це майбутня професія. Трубачі і тромбоністи вчаться в училищах Києва та Кривого Рогу. І коли викладачі видають свої навіть стримані коментарі, це дуже важливо. Во-первых, профессиональная оценка, ее оспаривать в принципе, ну, тяжело. То есть, когда тебе говорят, что ты там сыграл не ту ноту, оно так и есть. То, что это было в груве, в каче, там всем понравилось, это, ну, с точки зрения профессионала, это было вот так. А с точки зрения зрителя, это было вот так.
Drum'n Tuba Band не лише поєднують непоєднане у своїй творчості. Їхня музика, сильніша за обставини, підкорює собі скептичну публіку, простір і час. Зібратися повним складом не те, що в тур, а просто на концерт – особлива логістика. Он учится здесь, четверо ще учатся в Кривом Розі, там работали ще, потом половина ще там учатся і теж работають. І от ці от накладки постійно з датами, дуже тяжело ускорити какой-то тур, допустим, или концерт. Это надо сразу взять или отпуск, или больничный, вот такое, это очень проблематично. Минулий рік приніс команді перемогу в хіп-хоп вейв-фесті та вихід у фінал грандіозного відбору молодих виконавців Pepsi Stars. І якщо раніше музиканти відправляли по 10 мейлів на день кожний до клубів та концертних агенцій, тепер їм не треба напрошуватись. Кличуть і за кордон. Нас знайшла арт-директор одного клубу в Росії, там в Білгороді, і предложила зробити нам такий маленький тур Харків, Білгород, Старий Оскол, Воронеж і вернутися обратно в Україну. Ну, я думаю, якщо ми подати все подоб'ємо, то це буде неплохий тур. Тож запам'ятайте чи запишіть Drum'n Tuba Band. Ви про них ще неодмінно почуєте.